Доба, яка точно наближає Україну до перемоги, а Росії, скоріш за все, до контрнаступу. Щоправда, є нюанс. Нюанс заключається в тому, що до контрнаступу Збройних сил України вони там готуються потихеньку, ну а чекати його, власне, потрібно з 4 направлінь, як Лукашенко казав, знаєте, з повітря, з землі, з води, ну це все підсумки Рамштайну. І 4 направлення – це зі спини, тому що з тієї самої спини може прилетіти все, що завгодно, і може та спина, знаєте, вона навіть більш небезпечна, ніж земля, повітря і вода. Ну, тому що там підставляти своїх – то нормальна практика. Ну і, відповідно, що ж ця доба нам принесла? По-перше, красивоє. Красивоє на Ростові. Горить, палає, але не техніка ворожа, а горить, палає там одна очень красива будівля. В Ростові-на-Дону горить будівля прикордонної служби ФСБ. От приблизно так це все відбувається. Красивий чорний дим. Все, як ми любимо. От красиво в цьому році і в минулому році набрало для нас нових символів, нових обертів, нових якихось, знаєте, відтінків, я би нам навіть сказала. От чим чорніше дим валить там на болотах, тим більш красивою це називається. При цьому всьому кажуть, що рятувальники стверджують, що загинув одна особа там, нібито, дві постраждали. Російські силовики кажуть про те, що на складі продовжують детонувати боєприпаси. От звідки цей красивий чорний дим. А також поряд з боєприпасами горить і паливо з баками. Вогню також додайте. Тому можна не переживати, що хоч би дощ не пішов. Не допоможе дощ в цьому випадку. Рятувальники вимагають собі бронещити, аби захиститися від уламків. Нашу вам, у вас же ж ПВО там стоїть на кожному кутку. Нашу вам ті бронещити, скажіть, будь ласка. Захищайтесь ПВО. Це ж ПВО, певно, спрацювало. Ні? І пожежею охоплено понад 800 квадратних метрів. Справа в тому, що спочатку говорили про те, що це коротке замикання сталося в оцій будівлі ФСБ. Сталося просто коротке замикання. Коротесеньке таке, невеличке, просто іскра на іскра попала. Може, оці, знаєте, двоє постраждалих просто гралися камінчиками? Ну, тому що боєприпаси потихеньку у них закінчуються, і з огляду на те, що якраз детонують боєприпаси, то певно якраз і закінчуються вони в цей самий момент. І може вони гралися, знаєте, взяли два камінчики, кажуть, уявляєш, колись ми будемо воювати саме з цією зброєю, от її треба поставити на вооруження Збройних сил Росії. Та, і вони тими камінчиками десь чиркали, ну і відповідно десь якась іскра попала, і воно загорілося. Ну, якщо коротке замикання. Можна вважати це коротким замиканням? Як версію? Чисто теоретично зараз сказала. Ну, коротке замикання коротким замиканням, але дуже сильно бабахнуло перед тим самим коротким замиканням. Таки не схоже на камінчики, да? Таки, значить, кажуть, був попередній вибух. Ну, дивіться, що можемо сказати точно? Що з України туди ми нічого не відправляли, українців в Ростові-на-Дону немає, а що там відбулося, то вже розбирайтеся самі. Я впевнена, звісно, що ви знайдете 1 300 000 різних версій того, що відбувається, і, відповідно, 1 300 000 тих, хто до того присутній або має якесь відношення, я би зараз, знаєте, якщо раптом хтось колись з території України поїхав до Ростова-на-Дону жити, то я би зараз, ви знаєте, або би закрилася вдома і сиділа, або би потихеньку зібрала речі і кудись на всяк випадок переїхала зараз. Тому що, ну, ви ж розумієте, що всі зараз собаки будуть спущені саме на вас. Ну, от очевидці говорили про те, що перед тим, як красивенько загоріло, запалало, то в цей момент чули вибух. От і ми його також почули. Що відбувається? Чого горить? Що хочуть приховати? Ну, дізнаємося, я думаю, трошечки згодом, ну і про то все також поговоримо.
Привіт тобі, величний народе, величної країни. Мене звати Катерина Соляр, я ведуча 24-го каналу, і я тут для того, щоб запросити вас куди? Правильно, на мій телеграм-канал. Бо там ми робимо що? Бо там ми з вами обговорюємо продукти життєдіяльності росіянців, ну і відповідно обговорюємо найгарячіші новини, які відомі або ще мало відомі, от там ми з вами якраз про то все і поговоримо. Для того, щоб знайти мій телеграм-канал, потрібно перейти або за підказкою, або шукайте в описі до цього самого відео. Там ми зустрінемось. Па-па!